Дуже важливим для роботи наших правоохоронних органів є ратифікація угоди між українським урядом та урядом Французької Республіки щодо офіційної підтримки у створенні єдиної системи авіаційної безпеки та цивільного захисту в Україні, номер 0189. Минулого тижня міністр Арсен Аваков від уряду України підписав угоду з представником уряду Франції. Це другий етап міжурядової угоди щодо закупівлі 55 сучасних вертольотів Airbus. Це велике підсилення для роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це передусім безпека і рятування людей в важкодоступних регіонах, в сільській місцевості та в горах. Це попередження паводків та пожеж. Зрештою, це надає можливість створення державної системи гелікоптерної служби порятунку і реагування на надзвичайні ситуації. Тому фракція Народного фронту пропонує винести цю ратифікацію на голосування в четвер, одразу після голосування за Конституційний суд. Ми звертаємося до колег підтримати міжурядову угоду і забезпечити наших рятувальників таким вкрай необхідними гелікоптерами.